Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії Джерелія. І сьогодні я з задоволенням хочу представити вам наші новинки. Вони будуть у серії «Квітка», це наша така сімейна серія. Це 3 рідких мила. І перше з них – це рідке мило з екстрактом алоє. Ви бачите, як воно красиво оформлено. Дуже ніжний, дуже приємний аромат, і саме мило дуже ніжне. Тобто воно делікатно, але ретельно очищує шкіру, не сушить, не подразнює, навпаки зволожує, бо ж містить екстракт алоє. Да? Дуже добре піниться, легко змивається, ніякої там плівки, тобто ніяких дискомфортних чи неприємних відчуттів, а навпаки чистота, комфорт і повне задоволення від цього продукту. Шкіра після нього ніжна, шкіра після нього шовковиста. І ця формула розроблена спеціально для сімейного використання, тобто для щоденного використання, щоденно частого використання і для всієї сім'ї воно підходить. Так? Як я сказала, що у складі мила міститься екстракт алою. Як ви знаєте, це, по-перше, дуже гарно зволожуючий компонент. Він і зволожує, і допомагає шкірі утримувати вологу. Він тонізує шкіру, робить її більш такою в тонусі, більш еластичною. І заспокоює, знімає якісь подразнення, якщо є почервоніння, пошкодження. Тобто вже на етапі очищення ми доглядаємо за шкірою, даємо їй вологу, заспокоєння і тонус. Так? Звичайно, використовуємо так, як завжди використовуємо рідке мило, тобто на вологу шкіру рук наносимо, спінюємо і змиваємо водою. Так? І протипоказання і запобіжні заходи, тобто цей слайд, він більше для того, щоб коли ви самі будете робити презентації. Тому протипоказання, запобіжні заходи не використовувати не за призначенням, якщо є індивідуальні несприйняття індивідуально якихось компонентів мила, не використовувати для тварин, а для людей, для всієї сім'ї він підходить, вагітним і годуючим мамам його беззаперечно можна використовувати, і дітям також можна використовувати. Так? Наступне мило – це вже більш спеціалізоване мило. Це мило рідке з антибактеріальною дією. Тобто воно підходить для щоденного, для частого використання, але ми його більше, звичайно, використовуємо там, де нам потрібна ця антибактеріальна дія. Його таким антибактеріальним і протигрибковим, і противірусним компонентом є бензалконій акваріл. Крім цього, до складу входить ще екстракт білого чаю. Мило також з дуже ніжним ароматом. Воно також дуже гарно піниться, легко також змивається, також ніякого дискомфорту, сплошний комфорт. Також підходить для всієї сім'ї. Але те, що я говорила, що його ми не використовуємо завжди цілий рік, щоденно декілька, це більш спеціалізоване мило. Але його бажано, потрібно мати у кожній сім'ї, бо, по-перше, особливо в якісь періоди, ну і зараз в цей період наш, коли в нас зі світлом є нюанси, да, то коли ви приходите з вулиці, то бажано все-таки милом, да, антибактеріальним вимити руки. Особливо десь в транспорті, де ви їхали там в магазині і так далі, і так далі, і так далі. Якщо людина, припустимо, десь лежить у лікарні, якщо в домі є хвора людина, якщо хтось в сім'ї хворіє, то і той, хто хворіє, і той, хто доглядає, використовують, звичайно, рідке мило. Це з антибактеріальної дії. Але це те, що стосується рук. Але ми не забуваємо про те, що в цього мила є ще і антигрибкова дія. Тому ми його використовуємо в ті моменти, в той час, коли потрібна профілактика грибкових інфекцій ніг, тобто ми миємо ноги.
І під час лікування від грибкових інфекцій ми також використовуємо це мило. Це буде додатковий такий засіб, який покращить, звичайно, загальне лікування. Ну і я ж кажу, що у всіх випадках, де потрібна антибактеріальна, противірусна і протигрибкова дія. Так? Далі і входить основний компонент, я сказала, що це бензалконія хлорид, антибактеріальний компонент і протимікробної протигрибкової дії. До речі, і мило це, і за рахунок цього компоненту в першу чергу, він дуже добре усуває неприємні запахи. Да? Тобто, тому я дуже рекомендую це мило використовувати не тільки як мило для рук, а мити їм ноги, да, якщо є якісь неприємні запахи, є потрібна профілактика грибкових інфекцій або під час курсу лікування грибкових інфекцій. Використовуємо також, так як завжди, рідке мило. Єдине, що це мило може трошечки довше ним помити руки, трошки довше потримати. Взагалі, коли період вірусних інфекцій, то для того, щоб захиститися саме через передачу через руки, вважається, що порядка 20 секунд потрібно намилювати руки, міжпальцеві проміжки ці і так далі. Так, і крім цього, тут же ще екстракт був білого чаю. Теж заспокоює шкіру, теж дає вологу шкірі, теж заспокоює, теж знімає подразнення. Тобто мило з антибактеріальною дією, але воно дуже спокійно працює і комфортне використання, приємний запах і не сушить ніякого дискомфорту, не доставляє тільки приємні відчуття і користь. Так? І наступне в нас це теж таке більш спеціалізоване, але воно теж, звичайно, підходить для всієї сім'ї. Це рідке дитяче мило з екстрактом ромашки. Приємний такий аромат з ромашкою, дуже дбайливо доглядає за шкірою, ніжно очищає, добре також піниться, добре також змивається, не сушить навіть дитячу ніжну шкіру, але я ж кажу, можна всій сім'ї. До те, що можна дітям, то, звичайно, можна використовувати вже і для всієї сім'ї. Входить туди екстракт ромашки, да? І це теж заспокоює шкіра, також робить шкіру ніжною, такою бархатистою, сположеною. І далі, що стосується у нас екстракту ромашки, який туди входить, це, по-перше, ромашка, по-перше, саме, що вона робить, це заспокоює, да? Це знімає подразнення, яке дітям взагалі дуже завжди актуальне. Якщо якісь там подряпинки є на руках і так далі, подразнення, запалення, позбавляє і дітей, і дорослих від сухості шкіри, якщо свербіж якийсь є, лущення є. Тобто дуже м'яко очищає. Ми ж знаємо, да, ми вже неодноразово говорили, що стосується, це в більшій мірі дорослих, не те, що крем, да, по догляду за руками, але дуже важливо то те, чим ми миємо руки. Да? Якщо це м'який, ніжний, дбайливо очищаючий засіб, то, звичайно, руки будуть доглянуті і у дітей, і у дорослих, які потім будуть ще наносити там крем на руки. Да? Він набагато краще буде діяти. І все теж протипоказання – це індивідуальне несприйняття компонентів, тобто індивідуальна чутливість компонентів. Можна використовувати дітям для всієї сім'ї, вагітним і годуючим мамам беззаперечно можна. Отакі 3 засоби. Я кажу, дійсно дуже приємні, дуже спокійні, ніжні, лагідні аромати. Вони вам всі сподобаються, всі 3. І по використанню, по наслідкам використання дуже гарний дають ефект. Тобто зустрічаємо такі наші новинки, всім про них розповідаємо, бо вони дійсно підходять для всієї
сім'ї мають бути у всієї сім'ї і дітям, і дорослим, і в спеціальних випадках, в спеціалізованих, скажімо так, випадках, коли потрібно, наприклад, це антибактеріальне. Тобто ми закриваємо весь спектр того, що нам потрібно. Це те, що я хотіла вам розказати. Дуже дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.